21 лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Яка мова для вас є рідною? Та які слова ви вважаєте найкрасивішими та які кумедні? Ну, рідна дійсно українська, але я і так. Тому що я ще родилась в Совєтському Союзі, вчилась на Україні, в Україні, ну, в російській школі, так що зараз безумовно українська. Ну, матуся, українське слово, найрідніше, таточко. Які кумедні? Смаколики. Кохання. Рідна мова, мати, батько, діти. А які кумедні слова знаєте? З української? Так. Я навіть не знаю. Поросятко, собачатко, котенятко. Українська, звичайно, мова. Які найкрасивіші? Будь ласка, кохаю. Ну, якщо розмовляти українською мовою, то рідна і російська мова, і українська мова рідна. А які слова для вас найкрасивіші? Ну, красивіші слова, мабуть, пісні українські. Ну, я трошки знаю історію виникнення нашої мови. Григорій Сковорода, він вніс шекспірівську стиль. І Шевченко вже напише такі вірші, вже вони такі мелодійні, співучі. В нашому раї на землі. Нічого кращого немає, як тая мати молода своїм дитячечком волить. 21 лютого у світі відзначають Міжнародний день мови. Яка мова для вас є рідною? Та які слова ви вважаєте найкрасивішими, а які кумедні? Ну, найкумедне – це стрикалка. Більше я не знаю. А рідне – українське. А слова, які найкрасивіші? Я тебе кохаю.